У Черкасах презентували мистецтво в'язнів. Це переважно ікони. У намальованому і каяття, і Божа любов, і навіть крик душі. Організатори виставки кажуть, робили все для того, аби в'язні відчули свою значущість у суспільстві. Що з того вийшло, розкажуть наші кореспонденти. Засудженим визнання. У Черкасах експонують мистецькі роботи, над якими працювали в'язні. Кожна картина показує крик душі заключеного, його мислі, його бажання, і, можливо, то, як він хоче додому, як він хоче на свободу, можливо, як він зрозумів, що він зробив, і що такого більше робити не потрібно. Тут сотня картин, більшість із робіт – ікони. Організатори виставки переконані, подібні заходи вкрай необхідні, бо ув'язнення – це не вирок. Засуджені заслуговують на діалог із суспільством. Головна мета її – звернути увагу на потребу реінтеграції людей, які увійшли в конфлікт із законом, які отримали вироки, пов'язані із утриманням під вартою або пов'язані із перебуванням в виправних колоніях. Люди, які перебувають або відбувають наказання в містах позбавлення волі, це люди, які мають право бути реінтегровані в суспільство, мають право бути людьми, які можуть отримувати всілякі послуги, знаходячись в місцях позбавлення волі. Окрім мальованого, тут ще й вишивка і різьблення. Усе виконано руками засуджених. Багато робіт пройняті такою дійсно любов'ю до життя. Вони добрі, світлі. Незважаючи на те, що не професійні художники, вони дійсно шукають допомоги якоїсь від своєї біди, шукають якогось виходу. І цей вихід знаходять у творчості. Виставка пересувна. Загратоване мистецтво вже показували у Чернігові, у Полтаві та Києві. Преображення Господньою любов'ю мандруватиме Україною і надалі. Світлана Литвак, Віктор Наточий, Вік Канвини.